Ну, у нас тут всі співали дуже жалібні пісні. Я трошки поміняю. Ой, зібрала звірина своєю звіриною, посадила медведя на сіл сундією. Ой, будем судити, кого би женити, оженімо лиса, в нього довга писа. Оженімо зайця, прекрасного молодця, най він собі не гуляє, най він собі жінку має. Ну і так далі. Пішла, запрігалася.